За перейменування Дніпропетровська цього тижня взялися по-новому. На сайті мерії попередні опитування анулювали. Тепер збирають нові результати. Вже говорять про Дніпропіль, Кодак та Січеслав. Чи врахують думку городян? Дивимось далі. У нас же був Ворошиловград. Тобто його теж вернули в Луганськ. Корінна луганка Наталя Трофімова дивується збігом обставин. У 90-х була свідком зміни імені рідного Ворошиловграда на Луганськ. Вже рік як мешкає у Дніпропетровську і знову спостерігає перейменування. Не стоїть називати вулиці, міста чиїми-то фамиліями. В даний момент ми говоримо, що це герой. Потім відкриваються нові факти і ми дивимося, що ситуація совершенно друга. Більше серед нас повернули по можливості їх закріпили там, де це можливо. Аудиторія повна люду і дуже емоційна. Це чергове засідання історичної секції з перейменування. Громадські активісти, містяни та історики розробляють варіанти нових топонімів. Вулиця Куйбишева, тепер Володимира Величенка. На зміни чекають аж 300 дніпропетровських вулиць та проспектів. Через таку кількість та обмежений термін обговорення тривають по 4-5 годин і бувають дуже запеклими. Ви взагалі уявляєте, якого це масштаб людина? А ви кажете, давайте всунемо якогось містечкового патріота. Давайте ви Ось ця суперечка через вулицю Погребняка. Її мешканці проти нової назви – Гетьмана Лиговського. Виступають за зміну іншого характеру. Хочуть жити на вулиці Якима Погребняка. Зодчого, який збудував відомий новомосковський храм, а не його однофамільця – міністра сільського господарства УРСР Петра Погребняка. Пояснює нам суть проблеми мешканка цієї вулиці Олена Ковальова. Історики утверждают, что им очень важно сохранить имя Шептицкого, Иоанна Павла II, а наш местный наднепрянский зодчий не столь великий апостол. Відтепер жінка разом із сусідами не пропускає жодного засідання і ладна відстояти позицію більшості. От табличка, район, стара назва і нова назва. Ленінський, нинішній район, ми сподіваємось, буде перейменований як Новокодацький район і Червоногвардійський на Чичиловський. Голова історико-краєзнавчої комісії Сергій Світленко ділиться варіантами майбутніх назв районів. Каже, дискусії щодо них та деяких вулиць ще тривають. У назвах фахівці намагаються відобразити більше місцевої історії та її особистостей. Приходиться доводити по кожній позиції, чому той чи інший герой та чи інша персоналія має увійти на топонімічну карту Дніпропетровська. І узгоджену консолідовану позицію ми виносимо на засідання комісії міської ради. З варіантами найменування мегаполісу фахівці вже визначилися. Автором назви Дніпрослав є сам професор Світленко. Каже, хоч назва синтетична та відображає наше буття. Проголосувати за нове ім'я міста можна було вже цього тижня на сайті міськради. Однак без скандалу не обійшлося. На сайт було около 20 тисяч DDoS-атак. Це спланована атака, яка була націлена на накручування результату по місту Дніпропетровську. На добу ресурс закрили та обладнали системою захисту. По відкриттю ситуація повторилася. Назва Дніпропетровська протягом тижня була у лідерах. Якщо у вівторок за неї проголосували 6 тисяч, у неділю вже було майже 20 тисяч голосів. Чому із сайту не прибрали топонім, який все одно перейменують, керманичі пояснювали таким чином. Голосування на сайті Горсовєта носить більш репрезентативний варіант. Процес перейменування у Дніпропетровську триває вже кілька місяців. У чиновницьких кабінетах спеціальна комісія навіть визначилася із новими варіантами назви. Їх 7. Але що про це думають звичайні мешканці міста? Ми вийшли на вулиці і провели власне соціальне опитування. Дніпро, Січеслав, Дніпровськ, Дніпропіль, Кодак, Святослав та Дніпрослав. Одна із цих назв має шанс стати новим ім'ям міста. Дніпропетровці чули про перейменування, сприймають його неохоче. Із 55 опитаних мешканців 10 обрали топонім Дніпрослав. Ну, пожалуй, Дніпрослав. 16 милує слух Січеслав. А чому Січеслав? Ну, як це більш рідне для нас. За годину нашого соцопитування ми з'ясували, що саме назва Дніпро найбільше подобається містянам у якості нової назви. Назва Дніпро набрала найбільшу кількість голосів. А 26 опитаних віддали свої голоси за Дніпро. Чому Дніпро?
Потому что это более приближенное к тому, которое имеется сейчас. Это ваш родной город? Ну да. Как вы на него обычно говорите? Нет, про каких все. У спецкомісіях процес узгодження топонімів ще триває. Змінюють повторювані назви вулиць. Їх 162. У найближчі кілька тижнів фахівці сформують остаточний список назв. Громадські обговорення розпочнуться з 13 серпня і триватимуть до кінця місяця. Їх проводитимуть щотижня із 17 до 19 години у приміщеннях виконкомів по всіх районах Дніпропетровська. Процесс этот неотвратим. Либо мы в нем принимаем участие и сами выберем все названия города, либо Верховный Совет 22 ноября соберется и скажет, будет у вас город X, и вы ничего не сделаете. Потому что есть закон, который нужно выполнять. И город Дніпропетровськ мы оставить не имеем права. Тетяна Зайць, Влад Комишин, Данило Потеримов та Сергій Сивко. Деталі підсумки.